Кулі гучніше слів. У Дніпрі провели вечір пам'яті на честь Володимира Вакуленка. Він був письменником, поетом та перекладачем. Писав як для дітей, так і для дорослих. Росіяни закатували його весною 2022 року. Друзі та знайомі Володимира зібралися, аби вшанувати пам'ять митця, прочитавши його поезію. Не кричіть, будь ласка, птиця! Крізь он темно! Подивіться! Через вас не сплять малята! Що ж робити? Вчіться спати! Вечір пам'яті організувала Людмила. Вона знала Володимира Вакуленка особисто. Приводом для знайомства стали схожі інтереси. Вони обидва мали жагу до письменництва. Згадати митця і волонтера та познайомити з його творчістю якомога більше людей Людмила вважає своїм обов'язком. Пам'ятати дуже важливо. Пам'ятати всіх, кого з нами зараз немає. І так, як я знала Володимира Вакуленка, я з ним спілкувалася, ми товаришували, я теж письменниця. І я вважаю, що нам такі вечори просто необхідні. Володимир писав для всіх – і дорослих, і дітей. А ще перекладав. На вечір пам'яті завітали не тільки друзі письменника. На захід прийшли представники громадських асоціацій, волонтери, актори та навіть священник ПЦУ – військовий капелан. Вони читали прозу, вірші та Шекспіра у перекладі Володимира Вакуленка. Я думаю, що ці речі важливо робити, тим більше в той час, коли Україна на Східному фронті, на Південному фронті, взагалі по периметру, да, Україна веде таку справжню війну, війну збройну, криваву війну, то і наша культура, наше мистецтво – це також собі певний той фронт, який треба тримати. І, на жаль, на цьому фронті є втрати. Володимир був не тільки письменником, а й активним громадським діячем. Брав участь у Революції Гідності, де отримав поранення після сутички з так званими «тітушками». З 2015 року був вільним волонтером. Коли почалася Велика війна, мешкав в Ізюмі. Там його і вбили росіяни. Тіло Володимира було знайдено у братській могилі. Йому було 50 років. Сьогодні одна з найдовших вулиць Ізюма названа ім'ям Володимира Вакуленка. Світла людина зі світлою поезією, з багатьма знайомствами, з багатьма ідеями в голові. Дуже активна, дуже творча. Його всюди було повно. Він дуже швидко пересувався і завдяки цьому він багато волонтерів в останні дні перед окупацією і багатьом людям допоміг. Людина великої душі, великого серця. Людина зі знятою шкірою, яка дуже сильно переживала за все, за долю України, за долю українців. Вечір пам'яті закінчили хвилиною мовчання та державним гімном на честь всіх вбитих окупантами митців та мисткинь. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».